ефірі програма «Євроарт. Мистецтво від Європи до Рівного». І сьогодні ми вас запрошуємо на віртуальну екскурсію до галереї побачити унікальні полотна відомого художника-живописця Федіра Манайла. Федір Манайло – один із найвідоміших українських художників-живописців. Народився 19 жовтня 1910 року в сім'ї сільського вчителя в селі Іванівці Мукачівського району на Закарпатті. Навчався у Празі, відвідував Францію. Як здібний і талановитий митець, експонував свої роботи за кордоном. До кінця життя жив і творив в Україні, а саме на Закарпатті. Помер митець 15 січня 1978 року, похований в Ужгороді. До 40-річчя від дня смерті художника поціновувачам мистецтва представили унікальну виставку. Манайла часто називають літописцем Закарпаття, і річ не тільки в темах і сюжетах його полотен, а в самій природі творчості художника. Його твори – це багатобарвна і багатоголоса панорама Карпатської верховини, яскрава розповідь про селян, їхні будні і свята, звичаї і вірування, їхню душу і національний характер. Я бачив Федора Манайла роботи якось уривками, декілька робіт там у Львові в одному музеї, декілька в іншому, в Києві бачиш, але отого комплексу, як зібрано зараз в Євроарті, то зрозуміло, що не було. І бачачи якісь окремі роботи, складалося одне враження, інше, читаючи каталог, бачиш, що він, ну, в принципі, різний. І дуже добре, що така виставка склалася в Євроарті в Рівному, тому що ми бачимо різні етапи творчості цього художника, який стартував, то, в принципі, спочатку ще століття, який там вчився в Празі, бачив європейське мистецтво, яке переніс до себе на Закарпаття і поєднав з місцевим колоритом гуцульським. І ми стався інший художник. Та? Були там Бакша і Арделі, які були засновниками тої школи закарпатської. Але Манайло підійшов інакше. Він підійшов з народної точки зору. Він аналізував твори народних майстрів, які робили все. Декоративні, житкові речі, розмальовували їх. Він бачив колір, він бачив форму, і ту форму він старався перенести. Не копіюючи, не стилізуючи, а, власне, зробити щось своє з тим колоритом, який був на Гуцульщині. І тому він вистрілив як от самобутній художник, який склався в різні періоди по-різному. Ну, а ця кольорова гама і всі його намагання, він був різним. Там одні роботи він робив по замовленню, які робилися для того, щоб повісити десь в кабінеті, а інші роботи для душі, які ми бачимо, ті народні впливи. Стіна зображеного, але культура кольору, культура об'єму, який він туди дає, ото народне бачення того всього, ну, це одні з найкращих робіт. Ну, є ціла закарпатська школа в Україні, яка працює над тим, ну, вони не тільки Федора Манайла беруть, та в нього є послідовники там з прізвищем навіть Манайло, його наслідники, які пишуть, але вони пишуть інакше, вони пишуть не так, вони пишуть по-своєму, а є і інші люди, які взорують на Манайла і малюють схоже, але по-своєму. Але це не тільки художники Закарпаття, це художники, які приїжджають туди. От дуже цікаво, коли наші рівненські художники їдуть на Закарпаття, малюють там, малюють ті гори, бачать роботи, які писав Манайло, Арделі, Бокшай, і вони починають використовувати ті вже кольори. У нас на Рівні таких кольорів немає, а вони починають писати так. Тобто Манайло і там впливає. От, можливо, ця виставка вплине і на наших художників, які трошки інакше почнуть писати, тому що коли ти варишся в своєму середовищі, не бачиш чогось іншого, і ти зациклений, малюєш наші поліські пейзажі, вони інші. А якщо поліські пейзажі з колоритом Манайла поєднати, це буде дуже добре. Я думаю, що знайдуться послідовники якісь, які переосмислять і не будуть Манайлом, але будуть тим, ким вони є, але на іншому етапі, вплинувши, подивившись на роботи Манайла. Ніколи я бачу, ви вважаєте все-таки, що географія впливає на творчість і формування саме художнього єства митця? Однозначно. Кольорова гама вже впливає, тому що сіре полісся, але сіре в наших художників теж є. Подивитися на їхні роботи, вони там відтінків сірого 100 і 1000 може бути. А в Манайла кольорові роботи, вони насичені роботи, і воно впливає.
поєднати це, звичайно, можна. Це все реально. А якщо в художника є той дар і розуміння, як можна його поєднати. Взагалі, коли він створив ту школу і викладав в Ужгороді, то він розказував, як можна робити, як творити його там класична про табуретку. Він каже художникам, от табуретка може стояти на трьох ногах? Можна. Вона може, ви можете на неї сісти, можна, а четверту ногу, щоб приробити, туди треба дуже пояснити, чого там четверта нога. І так і в живописі. Ви маєте пояснити, чого той колір з'явився там, чого та форма з'явилася там, фактура якась додавалася. І тому його і гарбузики, і взагалі все декоративне, ужиткове, те, що він робив, воно ну неспроста. Тому що він вийшов, він коли після Праги приїхав на Закарпаття, він хотів займатися монументальним мистецтвом. А монументальне мистецтво передбачає якраз робота з фактурами з якимись там, з предметами об'ємними. І тому в нього цілий цикл, багато є таких робіт, які там характерні якраз цьому. Він навчився в Європі малювати не так, як малювала, скажімо, Росія. Якби він вчився десь в Петербурзі, ну, був би іншим художником, а він основу взяв європейську, наклав туди закарпатські все. Тут важко перечислити, скільки всього, і він художник Закарпаття. Художник, який дав нас, і поряд є розбавлені картини, а є от така насичена. І от ми дивимося, наскільки він грамотно прожив ці кольори, насичені, але не ядовиті. Він зумів збудувати і простір, зумів збудувати той об'єм, і вони не порушують, власне, ту гармонію. Ну і, мабуть, класичні його інтер'єри, які він пише їх в одній стіні, от тут є дві таких роботи, вони практично стіною, там немає об'єму, не дає, але ота народна складова, яку він вивчав, не просто копіював, він вивчав і детально його використовував в себе, ота стіна, яка має все. Для мене особисто, я думаю, що не тільки для мене, це можна сказати, корифей образотворчого мистецтва України. І, ну, і як він починав радянському Союзу, для мене дуже шикарний художник, дуже шикарний. От такий світ, яким я жив. Отам ота картина мені подобається, отой ліс подобається. І ще є таке, от як для мене особисте перечуття, таке кохання до своєї батьківщини. Це дуже велика справа, розумієте? Бо іноді пишуть, а це в Канаді може таке бути. Розумієте? Тому що я був в Карпатах, це літо в мене був пленер на Буковині, Вижниця, такий район був. От якраз от така Буковина, як мені Німич запам'яталося, от так воно і є. Вікторія Манайло-Приходько – онука художника, художниця, викладачка коледжу мистецтв і завідувачка будинку музею народного художника України Федора Манайла, яка, власне, ініціювала унікальну виставку у Рівному, розповіла про батька цікаві та навіть маловідомі факти. В Рівному вперше, я щиро вам признаюся, і мені дуже приємно, що вас стільки тут є, і я щиро би хотіла розповісти вам трошки про творчість Федора Манайла. І він навчався в Празі, починав навчання в 1928 році, то йому було 18 років, народився в 1910 році, народився в Австро-Угорщині, а потім, ви знаєте, після Першої світової війни розпалися багато імперій, в тому числі Австро-Угорської, і Закарпаття війшло до складу числа Республіки. Демократична система, ліберальна чи словацька, була дуже сприятлива для розвитку культури. І всі таланти, які були на тій землі нашій, закарпатській, підтримувалися. В тому числі підтримали і талант Федора Манайла. Йому дали направлення в Прагу. І от, на першому курсі Праги 1928 рік датована робота «Полонини». Що таке Прага для молодого, талановитого русинського, українського хлопця? Це було величезне відкриття. То був світ, який був наповнений прогресивними розумінням того мистецтва, яке було європейським по своїй суті і модерним. То було таке, ну, вау. І раптом хлопчик, який виріс в сільському
Закарпаття, який добре знав народні звичаї, добре знав мистецтво народне, він раптом побачив, що в тому мистецтві народному є дуже спільного багато із модерними течіями, експресіонізмом, наприклад, який брав символічні речі, барвистість, експресію кольорів. Так само, як і в народному мистецтві є символізм, експресія кольорів. І він знайшов для себе, відкрив то експресіонізм і перші свої твори писав саме в тому стилі. От, наприклад, тут є надзвичайно символічна річ, сон називається. Я не знаю, Оксана Іванівна мене, мабуть, ну, чи підтримає, чи ні. Вона спеціаліст жанрового живопису Закарпаття. Такий жанр, як еротика в нашому мистецтві закарпатському, є дуже рідкісний. Небагато художників зверталося, тим більше в такому відвертому трактуванні. Бик, то червоний бик, то символ чоловічого достоїнства. Він ніжно дотуляється до дівчини. Дівчина спить, про щось собі мріє. То таке дуже відверте трактування і сміливе. І це ясно, що студент Манайло в свої студентські роки, юні роки, темпераментні, зобразив такого бика. Наступна робота – Гуцулик. Це одна із, думаю, 32-й рік роботи, тому що таких гуцуликів далі малював подібних багато. То є Морозик, два варіанти, дуже схожі до цього. Так само дуже лірична робота, такими символами кольору, з такими ніжними переходами барв, символами життя того гуцулика. Хатка, стог сіна. Ну, його кептарик, ви знаєте, то безрукавка така, широкий, широкоплечий молодий гуцулик, то надзвичайна знов-таки робота. Далі маємо ті полонини, про які я говорила, то датовані 28-м роком, то, власне, початок його творчої діяльності. Його творчість до воєнного часу, тобто до приходу Хортицької Угорщини, скажімо. То був 38-39 рік. Власне, йшло цим шляхом. Пізніше роботи періоду війни були трошки більш драматичні. Там була тривога, там була втеча, там були ждемо, такі роботи дуже, знов-таки, наповнені експресією. Я би могла показати, в нас є, тут, до речі, я привезла з нашого музею альбоми художні. Якщо є у когось бажання згадку про творчість Манайла зберегти, то вони тут продаються, ціна достатньо символічна. То там ви знайдете ці роботи воєнних часів. Вони знов-таки відверті і експресивні, і ясно написані засобами формального живопису. Ну, але все змінюється, в тому числі в житті Федора Манайло змінилося. Відбулася, закінчилася, завершилася війна Закарпаття, в тому числі Федір Манайло дуже радо вітав прихід Червоної армії і майбутній вхід Закарпаття до складу України. Він був переконаним славянофіном, українофілом. Він вважав, і це є в його записах, що русини Карпат, Закарпаття, то є прадавні, то зв'язок прадавній з Київською Руссю. Вітали дуже художники, але ситуація була така, ідеологічна був тиск великий, ну, ви знаєте, не відкриття для нас усіх, тоталітарна система пригнічувала. Тут у вас є, до речі, дуже гарна підбірка творів Манайла, я респект абсолютний. Тут є, наприклад, пейзаж Федора Манайла, ну, приблизно 60-ті роки. Тобто, був такий період пейзажного живопису для художника, який тривав фактично до Хрущовської відлиги. Помер в 53-му Сталін, ну, 57-му чи 8-му прийшов Хрущов. Ну, цей період, це, ви знаєте, шестидесятники, такий трошки вільний подих в культурі. І врешті Манайло в 61-му році проводить дуже знакову подію для себе. Зробив виставку «Старе і нове Закарпаття».
Ця виставка пройшла з величезним успіхом в 61-му році в Ужгороді і в 62-му в Києві. Чому ця подія знакова? Він вирішив, насмілився і ризикнув представити на суд громадськості свої довоєнні твори, які були абсолютно протирічили радянському розумінню мистецтва, тобто вони були формальними, переслідувалися, і представив свої пейзажні твори уже 60-х років. Ну, тут, можливо, якщо це подібне щось, і от це, ну, це пізніше трошки твір. Це були пейзажі такі панорамні, знову такі гіперболізовані масштаби гір, барвисті такі пейзажі. І дуже вразив він своєю творчістю. Великі дебати йшли в середовищі культури. І, до речі, тут мені хтось сказав, що про тіні забутих предків хтось може поділитися спогадами. Потім, так. До речі, в 62-му році на виставці на Червоноармійській в Києві відвідав виставку і Сергій Параджану. І я мала щастя особисто розмовляти, брати спогади Григорія Якутовича, художника фільму «Тіні забутих предків». І мені розказав, що після відвідання виставки «Старий Новий Закарпаття» Параджанов задумав щось зробити подібне в кіно. І тоді вони приїхали до Федора Манайла в Ужгород. Дві доби сиділи, дві ночі розмовляли. Федір Манайло показував свої твори. Вони думали над концепцією майбутньої картини «Тіні забутих предків». А тоді Параджанов запросив Федора Манайла консультантом фільму, ви знаєте, і розпочали роботу в 63-му році над фільмом. Тобто його оця виставка таку роль відіграла дуже значну. Після виставки «Старий Новий Закарпаття», як не дивно, радянська критика якось сприйняла творчість художника, назвала, правда, що от старе Закарпаття і живопис був такий, тому що дуже важко народу жилося, не зрозуміло, з яких причин вони до цього дійшли. І от тому старий такий інший, а новий живопис такий радянський і дуже радісний, тому що вже дуже радісно живе радянський народ. Ну, тим не менше, творчість була сприйнята. І художник в 62-му, потім в 64-му році відпочивав в Криму, де написав серію кримських акварелей. Тут одна із них – «Бедерські ворота». Сьогодні символічно нам мати такі твори з огляду на відомі причини. Дуже йому Крим сподобався. І твори, які він написав тоді в Криму, були знову такі незвичні кримському глядачеві, тому що звикли до таких маріністичних, дуже спокійних пейзажів, таких, ну, як звикли море малювати художники Айвазовський та інші. А тут знову таки було насичено, барвисто і експресивно. Після уже цієї виставки «Старий Новий Закарпаття» художник ходить в останній період своєї творчості і пише дуже багато, працює надзвичайно багато. Мої спогади дитинства дуже такі, як і в кожної дитини. То мій дідусь завжди малював, був вусатий, був палив люльку, завжди насвистував собі закарпатські мелодії, малював багато, був такий заглиблений. Але коли ми, діти, хотіли щось, наприклад, помалювати, він завжди приділяв нам час. Тобто любов до мистецтва, розуміння якісь такі підсвідомі ми вже отримали з тих дитячих часів. У роки створення Музею народної архітектури та побуту Манайло був одним із ініціаторів і активних організаторів цього культурного закладу, реалізовуючи тут свої глибокі знання архітектури, етнографії та побуту закарпатців. Тільки Манайлові можемо завдячувати тим, що не вмерло унікальне стародавнє народне мистецтво декорування диньок. Ми привезли, крім живописних творів, і унікальний вид декоративно-прикладного мистецтва, відроджений Федором Манайлом. Це є гравіровані гарбузики. Такий вид народної творчості був у наших Карпатах здавна. І Федір Манайло добре знав цей вид творчості і в своїх подорожах десь бачив по селам. І в кінці 60-х років вирішив відродити цей
вид декоративно-прикладного мистецтва. Який це рік? Такий, це кінець 60-х років, початок 70-х. Отакі гарбузики декоративні ростуть і всюди по Україні. Але у нас на Закарпатті їх декорували. Взагалі це служило як посуд. В таких гарбузиках більших приносили чи якусь рідину, чи якісь сипучі речовини. І як любий посуд декорували. Посуд служив недовго, але все ж таки навіть в прохолодні літні години були, водичка була прохолодною в гарячі літні години. Зберігали зерно, добре зберігалося. Тут є пектин, який допомагав зберігати. І от чому вони от зараз так добре збережені? Вони чимось розказую. Федір Манайло декорував, вирізбляв це або голкою циркуля, от, наприклад, таку голову гуцула. Бачите? Тут волосся його, тут його вуса. Тут його підпис, бачите, підпис. Отакий гуцулик, одна голова. Вирізбляв він голкою циркуля. Іноді він залишав цей гарбузик, щоб він далі ріс. Надрізи розширялися. От я інші гарбузики покажу. Цей він зрізав. Потім після того, як він зрізав гарбузик, він готував такі дірочки. Іноді насаджував на підставочки. Якщо можна, я потім покажу наступний гарбузик, там є з підставочкою. Але іноді він підвішував на шнурочки. Такі гарбузики він консервував формаліновим розчином. Колов формалін, і гарбузики висушувалися, і дуже тверда поверхня. А в серединці є насіннячко зберігається. Тобто ці гарбузики достатньо можуть тривало зберігатися. Наприклад, вони в нас вже 50 років, як вони зроблені, а вони ще все є в гарному вигляді. Розвитку українського образотворчого мистецтва ХХ століття Федір Манайло, як яскрава, неповторно колоритна постать, займає одне із почесних місць. Усе його життя від першої і до останньої миті, його творчість, думки і почуття були пов'язані із рідним краєм, із Закарпаттям. Створений мистецькою уявою і рукою майстра світ природи, образів, явищ чарує неповторною красою правди. Його картини досі заворожують, за ними полюють колекціонери та просто поціновувачі живопису. Побачити ж картини художника можна у Рівному в галереї «Євроарт» до 3 березня. Крім того, в Ужгороді діє меморіальний будинок музею Федора Манайла, де зберігаються унікальні твори митця. Ось таким побачили Федора Манайла рівняни та гості нашого міста. А ми з вами прощаємось до наступної зустрічі. Щасливо!